задоволені ви подачею теплопостачання до вашого будинку? Ні. А чому? А тому що ще ж жарко на вулиці. До 8 градусів, як 8 градусів буде, тоді вже підключать. А як ви зараз грієтесь? А там в хаті тепло. У мене засклений балкон, добре засклений балкон, не утеплений, але нормальний. Там воздушна подушка така, і я двері закриваю, окна всі позакривала, і в мене однокімнатна квартира. Тому у мене так більш-менш. У моєї дочці трьохкомнатна, у неї холодно. А вона англійці це у ній, у них обогріватель. Трьохкомнатний прохладно. Однокомнатне тепло. Якщо колонка включена ще, та щось готую, то більш-менш тепло. Во. А якщо б на вулиці була така низька температура, було б холодно. Зараз дуже тепло на вулиці. Я б пальтішко зняла. А запросила чи за цей? А в мене нема ще ж тепла. А як же ви грієтеся на ніч? Ніяк, одіялком вкрився і гріюсь. Я бачу, вам дуже жарко, наче тут. Ні, бо зараз тепленько просто. Ну, а в домі, в будинку як ви грієтеся? Ну, крім одіялка. Ну, пластикові окна закриваю, наприклад. От. Все. А так в мене тепленько. У мене застекльоний балкон, застекльоний, типу, в хату, все, і так, що мені нормас. Ну, тепла до цього часу немає, але температурний режим на дворі плюс 22, я думаю, що недоречно поки що тепло подавати. Ви не мерзнете? Ні. У нас квартира тепла, утеплена. А яким чином ви утепляли квартиру? Заклеєні стіни стіродуром, якщо бути точним. В квартирі тепло. Ну, взагалі-то у нас тепла ще немає, а взагалі-то вже декілька років підряд, звичайно, що не задоволені, тому що батареї, як я їх називаю, що вони живі, вони не теплі. Даже. Як а ціна? Ви як одягаємось хорошо, ну, оселя у нас утеплена, вікна утеплені. Ну, якщо вже дуже холодно, то звісно, що включаємо обогрівач. А так, в принципі, то малих дітей вже немає, то економимо. Дуже, дуже великі ціни іменно на опалення, але в оселі тепла немає. Ну, у нас, принаймні, будинок не новий, а і раніше було дуже тепло, а зараз температура практично вище 16 градусів не піднімається. Рідко, коли буває так 17-18, а так майже всю зиму така температура. Так що сказати, що ми задоволені, то ні. Ну, включать же ж з понеділка. Але ж до понеділка ще дожити треба. Ну, до понеділка ще буде тепла погода. В нас подачі тепла ще не було, але, в принципі, у нас будинок достатньо теплий. А як ви погрієтеся нині? Кондиціонером. Ковдрою зігріваюсь, гарячим чаєм, коханням. Ну, все, мабуть, більше нічим зігріватись. Кішки зігрівають. Ну, на даний момент в мене немає тепла в будинку, я не можу нічого по цьому поводу. А як ви грієтеся на ній? Ну, на даний момент, як є, так і гріємося. Там Каті гранати. Ну, як ви бачите, на вулиці є, яка температура, такою і гріємося. Грієтесь на вулиці, а в будинку як? Ну, в будинку, яка є температура на даний час, такою і задоволені. Ну, можливо, ви там вночі вкриваєтеся ковдрою, п'єте чаї? Ну, чаї ми п'ємо взагалі-то ввечері, а вкриваємося так, ну, 2-3 ковдри. Тільки так, тому що іншого виходу немає. У нас зараз ще немає тепла. Ну, я думаю, що будемо, да. А дитяча поліклініка зараз гріється, я дуже задоволена. А ми говоримо не про медичну. Я зрозуміла. Ну, у нас поки місць немає. Сказали, з якого? 22 числа? Да. Дівчатки, зараз немає. Чекаємо. Ви можете навіть інтерв'ю не брати. По-моєму, зараз немає ніде. А як ви грієтеся в цей період? Цей період? Ну, нам тепло, у мене, допустимо, южна сторона, то у мене тепло, у мене зараз відкритий навіть балкон вдома. А вечором халат тепло треба одягати, чайку, малинки, особливо коли хворієте. Так само, так само. Чай, халат, да. Теплі шкарпетки і гріємося. Да.